На території Словаччини водії вантажівок перекрили рух через пункт пропуску Вишні-Німецьке. З інформацією, наданою прикордонною поліцією Словацької республіки, блокування руху для вантажного автотранспорту на напрямку словацького пункту пропуску Вишні-Німецьке, що межує з українським пунктом пропуску Ужгород, розпочалося о 13 годині 30 хвилин сьогодні. Цю ініціативу взяла на себе та впроваджує спілка перевізників Словаччини. Про тривалість блокування не повідомляється, хоча не виключено, що ці заходи можуть мати тривалий характер. За словами Демченка, українські прикордонники наразі активно моніторять ситуацію, намагаються уточнити деталі зі словацькими колегами стосовно подальшого руху вантажних автотранспортів та категорій товарів, які будуть пропускатися через кордон. На даний момент перед пунктом пропуску вишні Німецьке в напрямку України знаходиться близько 300 вантажівок.